Віяв сильний південний вітер, гарячий вітер з далеких пісків аравії. У таку пору хмари тонкого піску висять у повітрі. Він набивається в горло й легені, тріщить на зубах, очі запалені. Треба зачиняти вікна та двері, коли хочеш з'їсти шматок хліба, не посипаного густо піском. Стояла спека. В ці болісні дні, коли на деревах розпускалися бруньки, мене теж пройняв загальний стан природи. Безсилля, тривога в грудях, якийсь дрож в усьому тілі, невиразне бажання простого щастя. А може, воно колись було, може, це спомин про нього. Такої ж насолоди, такого ж болю в такі дні, коли розпукуються бруньки на деревах, певне, зазнає і спалену та усінь, відчуваючи, як на її спані, мов дві рани, розкриваються крильця. Я йшов кам'янистою гірською стежкою, маючи на меті за три години ходу дістатися маленького гірського містечка, яке проступило з під землі через три чи чотири тисячоліття сну, і тепер знову вигрівалося під своїм улюбленим сонцем, сонцем кріту. Можливо, думав я, в тому від ходи приглушить весняну тугу. сіре каміння, металево сіре, залита світлом гола місцевість. Горе безпривітної романтичної зелені, саме які я люблю. На одному з каменів сиділа осліплена яскравим світлом сова з круглими жовтими очима, серйозна, граційна, сповнена таїни. Я почав тихенько, щоб вона не почула підкрадатися, але сова, злякано стрепанувшись, нечутно злетіла і зникла між камінням. Пахло чебрецем. Чортополох уже викинув між своїми колючками перші ніжні жовтаві квіти. Невелике мертве містечко, коли я дістався до нього, вразило мене був полудень, світло падало прямовисто і заливало руйновище. У прадавніх зруйнованих містах ця пора страшна повітря наповнене голосами й духами, трісне сучок, шмигне ящірка, промайне тінь от хмари. І тебе проймає жах. Що не п'ять землі, по якій ступаєш, то й могила, і волають мертві. Поволі очі звикали до сліпучого світла. Тепер я вже бачив, що це каміння колись пройшло через людські руки дві широкі вулиці, вимощені білими плитами, від них ліворуч і праворуч відходили тісні криві провулки, далі кругла площа. Агора, а до неї прилягав, так би мовити, з демократичною безпосередністю царський палац з подвійними колонами, з широкими кам'яними сходами, з вузькими й довгими сховищами. Посеред містечка, там, де плити, найдужче вичовгані людськими ногами, стояв вівтар великої богині, в неї оголені, повні груди, передпліччя, обвиті священними зміями, і всюди малесенькі крамнички, робітні ванарів. Столярів, гончарів, олійників чудовий, добре захищений, дбайливо доглянутий мурашник. Але мурахи покинули його тисячі років тому. В одній робітні якийсь майстер витесував із пронизаного безліччю прожилок каменя вазу, чудовий витвір мистецтва, однак не встиг її довершити. Долото випало з рук майстра, і так і пролежало тисячі років біля недокінченого твору. Вічні, зайві, марні питання чому, куди постають знову і знову, отруюючи душу. Ця недороблена ваза, об яку розбився, щойно злетівши радісно і впевнено, творчий порив митця, повнить тебе гіркотою. Раптом на одному з каменів біля зруйнованого палацу виріс засмаглий на сонці пастушок з почорнілими колінами та з завитою в тюрбан торочкуватою хусткою на голові. Гей, коме, комцю. гукнув він. Мені хотілося побути самому, і я вдав, що не чую. Але пастушок вгідливо засміявся. Е, ти прикидаєшся, що не чуєш. Гей, коме, маєш сигарету дай закурити, бо в мене тут всі пустелі, вже вуха попухли. Він з таким почуттям протяг останні слова, що мені стало шкода його. Сигарет у мене не було, і я витягнув з кишені гроші. Але пастушок розсердився. Під три чорти гроші. Вигукнув він. Що з ними робитиму?» Кажу ж тобі, вуха попухли, дай мені сигарету. Нема в мене, звідчаєм сказав я. Нема. Нема. гнівно скрикнув пастушок і щосили гупнув у камінь ґерлиґою. Нема. А що то в тебе в кишені? Чого вона так видувається? Книжка, хустка, папір, олівець, ножичок, відповів я, дістаючи все це по одному з кишені. Хочеш, подарую тобі ножичок. Я маю, всього потроху маю і хліб, і сир, і ніж, і шило, і шкіру на чоботи, і флягу з водою. Все це маю, все. А от цигарет не маю. Це однаково, що нічого не мати. А що ти робиш в цих руїнах? Дивлюсь на старовину. І що ти тут зрозумів? Нічого. І я нічого. Вони померли, ми живем. Ну ходи здоровий. Він проганяв мене, наче був духом того місця. Іду. Покірно відповів я і швидко пішов стежкою назад. На мить я озирнувся і побачив, що пастушок, у якого попухла вуха, так само стоїть на камені, а його кучері, вибившись з під чорної хустки, тріпотять на дужому вітрі, що невпинно віє з півдня. Світло заливало його з голови до п'ят, немов стікало по бронзовій статуї. Гирлигу він тримав тепер на плечі і щось насвистував. Я звернув на іншу стежку і почав спускатися на узбережжя. На мене накочувались гарячі подихи аравії і пахощі поблизьких садів, пахла земля, сміялося море, небо було синє, блискуче, мов криця. Зима згорблює наше тіло й душу, і ось тепер запанувало тепло. Воно розправляє груди. Дорогою я почув хрипкі крики вгорі. Підвів очі і побачив чарівне видовище, яке ще з дитячих років хвилювало моє серце, вишикувані, наче військо, поверталися з теплих країв журавлі, несучи на крилах і в заглибинах своїх кіслявих тіл, як каже легенда, ластівок ритмічний коловорот часу, обертання колеса світу, чотири обличчя землі, що одне по одному проступають під сонцем, плин життя, який і нас несе з собою. Все це знову виповнило тривогою мої груди, і знову з голосом журавля відлунилась у мені пересторога, що це життя єдине для кожної людини, іншого немає. Тож утішайся всім, чим тільки можеш у ньому, втішайся саме тепер, бо воно скоро минуще, і не буде тобі дано у вічності іншої нагоди. Розум, що чує цю немилосердну. Але ж і якого милосердя сповнену пересторогу прагне позбутися дріб'язкового, подолати нікчемні пристрасті, перемогти лінощі та марні великі сподівання, і цілком віддатися кожній миті, яка відлітає назавжди. У твоїй пам'яті зринають великі приклади тобі стає ясно, що ти нікчемний, що життя твоє розпорошується по дрібних радощах і печалях, по безглуздих розмовах. Ти картаєш себе сором, сором. І до крові кусаєш губи. Журавлі пропливли у небі на північ і розтанули в безмірі, але їхні хрипкі крики ще довго лунали в моїх вухах. Спустившись до моря, я жваво пішов уздовж берега. Важко йти самотою край моря. Кожна хвиля, кожен птах у небі кричить і нагадує тобі про обов'язок Коли йдеш із кимось, то смієшся, розмовляєш, сперечаєшся. І за всім цим не чуєш, що кажуть хвилі та птахи. Хоча, може, вони нічого і не кажуть, лише мовчки спостерігають, як ти йдеш під безглузді вигуки і теревені. Я розлігся на ріні і заплющив очі Що ж таке душа. думав я, і що то за таємнича подібність її до моря, до хмар, до пахощів. Так, неначе вона сама є морем, хмарами чи пахощами. Я встав і рушив далі. В мені вже визріло рішення, яке я ще до пуття не усвідомлював. Раптом позад мене пролунало. Куди це пан розігнався? Чи не до монастиря? Я обернувся. Він махав рукою, усміхаючись, невисокий, міцно збитий старий. Він був без палиці. волосся стягувала чорна хустка. Поряд із ним йшла стара. За спини в неї виглядала донька. Смалява, хустка біла. Очі дивокуваті. до монастиря? перепитав старий, і тоді враз я усвідомив, що вирішив іти саме туди. Вже кілька місяців мені хотілося побувати в маленькому жіночому монастирку над морем, але все не відважувався, і ось тепер несподівано мої ноги вирішили самі. До монастиря, відповів я, хочу послухати вшанування Богородиці, хай вона завжди дбає про тебе. Старий прискорив ходу і наздогнав мене. Може, це те і є ота вугільна компанія, про яку всі говорять? Я? О, хай тобі Пресвята Богородиця, де добрі прибутки. Ти зробив велику справу для нашого краю, дав хліб убогим родинам, хай береже тебе Господь. Але невдовзі хитрий старий, видно вже пронюхавши, що справи мої йдуть зле, додав заспокійливо Та хоч би й ніякого зиску не мав, не шкодуй. Віддяка тобі забезпечена, потрапиш до раю. Мені тільки цього й треба, дідусю. Я не дуже грамотний, та я чу у церкві слово Боже, і те слово вкарбувалося мені в мізки, і вже не йде з думки продай, каже Господь, усе, що маєш і чого не маєш, і придбай велику перлину. А що то за велика перлина? Спасіння душі, синку, ти, милостивий пане, стоїш на шляху до великої перлини. Велика перлина. Хіба не вона зблискувала стільки разів у моїх думках, серед мороку, як велика сльоза. Ми двоє чоловіків ішли попереду, а жінки, схрестивши руки на грудях за нами. Час від часу ми перемовлялися про те, про все, чи зав'яжуться плоди на оливах, чи буде дощ на сходи ячменю. І, мабуть, обидва ми зголодніли, бо швидко перевели мову на їжу і вже більш ні про що не говорили. А яка їжа тобі найбільше до смаку, дідусю? Всяка, всяка, сину. Казати, оця їжа добра, а оця погана великий гріх. Чому? Хіба не можна вибирати? Таки ж не можна. Але чому? Тому що є люди, які голодують. Я присоромлено замовк. Ніколи моє серце не досягало такого благородства і такого співчуття. Радісно переливчасто, мов жіночий сміх, залунали дзвони монастирської дзвінички. Старий перехрестився і пробурмотів. Допоможе нам всемилостива матір Божа заклана. У неї на шиї ножова рана, і кров тече за корсарських часів. І почав змальовувати муки Богородиці, немов справді була така жінка, переслідувана донька вигнанця. Її поранили ножем невірні агаряни. Тоді вона, плачучи, прийшла сюди зі сходу, разом зі своїм дитям. Раз на рік з її рани тече справжня гаряча кров, розповідав далі старий. Пригадую, якось на свято, я тоді ще був безвусим юнаком, зійшлися ми з усіх навколишніх сіл, поклонитися їй милостивій. Було 15 серпня. Ми, чоловіки, полягали спати на дворі, а жінки всередині. Аж ось я уві сні, Господи твоя воля, чую, як мене кличе Богородиця. Підхоплююсь на ноги, біжу до ікони, торкаюся рукою до шиї Богородиці, і що бачу пальці мої закривавились». Старий перехрестився, обернувся назад, поглянув на жінок і підохотив їх. Гей, жіноцтво, тримайтеся, вже підходимо. І вже тихіше продовжував розповідь. Я ще був неодружений, і от упав я перед Богородицею, поклонився всемолостивій і вирішив залишити цей оманливий світ, постригтися в ченці. Він засміявся. Чого смієшся, дідусю? Та як же мені не сміятися, синку? Наступного ж таки дня сатана прикинувся жінкою і постав переді мною. Он вона, ласкава пані. І, не обертаючись, показав великим пальцем назад, на стару, що мовчки йшла за нами. Ти не дивись, що вона тепер така бридка!» – сказав він. Тоді вона була жвава і налита, як рибина. Її навіть дражнили тонкобровою. А тепер ех, кляте життя. Де її брови? Полетіли до чорта, виланяли. Тієї ж миті стара позаду нас гаркнула, мов зла собака на прифізі, але не сказала й слова. А ось і монастир, мовив старий, показуючи рукою. Монастирок, затиснутий між двома великими скелями над самим морем, сяяв білизною. Купол церковки посередині, свіжовибілений вапном, округлий, маленький, скидався на жіночу грудь. Навколо церкви виднілося п'ять чи шість келій з пофарбованими зеленою фарбою дверима. У дворі височіли три великі капариси, схожі на свічки, а вздовж усієї огорожі квітли арабські смокви. Ми пішли жвавіше. Крізь відчинене віконечко церковки лився молодійний псалом, морське повітря пахло миром. Заокруглені вгорі двері були широко відчинені, перед двер'я, вимощене білим та чорним прибережним камінням, блищало чистотою. Попід стіною ліворуч і праворуч стояли горщики з м'ятою. Майорами і волошками спокій, тиха краса. Сонце заходило, побілені стіни рожевіли. У теплій сутіні церковки пахло воском, у диму відладану похитувалися постаті чоловіків і жінок, п'ять чи шість черниць, тухо затягнутих у чорні ряси, співали тонкими ніжними голосами псалом, раз у раз б'ючи поклони. Тому чулося шелестіння ряс, ніби шуміли крила. Я вже багато років не слухав ушанування Богородиці. Після бунту ранньої молодості я з презирством і гнівом проходив мимо церков, але з бігом часу пом'якшав. Подеколи я став ходити до церкви на великі свята, на Різдво, на Всенощні, на Великдень і радів відродженню дитини, що залишалася в мені. Дикуни вірять, що коли музичний інструмент утратить своє культове призначення, і його містична сила щезне, він починає видавати гармонійні звуки. Отак і в мені релігія набула суто естетичного змісту. Я став у кутку, сперся на лаву, відшліфовану, як слонова кістка, безліччю рук віруючих, і заслухався візантійською мелодією, що йшла за глибини часу Слава тобі, висото, недосяжна для людського розуму. Слава тобі, глибино, недосяжна і для очей ангелів. Слава тобі, наречена, неодружена! І знову черниці схиляються в земному поклоні, і знову, наче крила, зашелестіли ряси. Хвилини пролітали, наче янголи з пропахлими миром крилами та нерозквітлими лілеями в руках, і славили чесноти Марії. Сонце зайшло, запали м'які сині сутінки. Не пам'ятаю, як ми опинилися на дворі. Як я залишився сам із старою Іуминею та двома молодесенькими черницями під найвищим кипарисом. З'явилося варення, холодна вода, зав'язалася спокійна розмова. Говорили ми про чудеса Богородиці, про вугілля, про курей, що оце саме навесні почали нестися, про сестру Евдоксію, яка страждає від падучої. Про те, що та бідолаха падає на церковні плити і б'ється, як риба облід, а з рота в неї тоді йде піна, і вона лається та рве на собі одяг. Їй тридцять п'ять років, додала ігуменя, зітхнувши. Проклятий вік, важка пора. Хай все молостива допоможе їй одужати. Через десять-п'ятнадцять років одужає. Десять п'ятнадцять років. проказав я і зітхнув. Що таке? Десять чи п'ятнадцять років? Строго мовила Ігуменя. Що це перед вічністю? Я промовчав, бо знав, що вічність це кожна летюча мить. Тож не став сперечатися, а поцілував руку Ігумені, білу та повну, пропахлу ладаном. Посутеніло. Ворони поспіхом верталися до своїх гнізд, вилітали з дупел сови на полювання, вилазили із схованок слимаки, гусінь, черв'яки, миші, щоб стати здобиччю сов. Круг мене згорнулася таємнича змія, що впивається зубами у свій хвіст. Земля народжує і з'їдає своїх дітей, знову народжує і знову з'їдає. Замкнене коло. Я роззирнувся скрізь темно, ніде нікого. Вже й останні селяни порозходилися, ніхто мене не бачив. Роззувшись, я опустив ноги у море і відкинувся на пісок. Я відчував потребу доторкнутися голим тілом до каменя. До води до повітря. Слово вічність, яке вимовила і у мене, роздратувало мене, впало на мене, мов аркан, що ним ловлять диких коней. Я спробував вирватися з цієї пастки, доторкнутися груди в груди до землі, до моря, аби відчути їх, упевнитися в існуванні цих дорогих мені скороминущих речей. Тільки ти існуєш, тільки ти. кричав я самому собі о каменю, о земле, о воду, о повітря. А я, земле, твій останній син, я припав до твого соска і смокчу його, і не хочу відпустити. Ти залишаєш мене, і я живу лише мить, але мить стає соском і живить мене. Немов боячись зникнути в пащі цього людожерного слова, слова вічність, я пригадав, з якою пристрастю колись, коли, ще минулого року, я нахилявся над ним, заплющував очі і розкидав руки, щоб пірнути у нього. Коли я був у першому класі початкової школи, ми читали в другій частині букваря казку про те, як один хлопчик упав у колодязь, а там виявилось чарівної краси місто, де були великі сади, мед, солодка рисова каша з молоком іграшки. Я читав по складах і з кожним складом поринав усе глибше в казку. Якось опівдні, повертаючись із школи, я вбіг у наш двір, нахилився над колодязем під виноградом. І задивився, мов зачарований, у чорне лискуче обличчя води. І мені здалося, ніби я бачу дивовижної краси місто будинки та вулиці, і дітей, і виноградну лозу, що вгинається під вагою грон. Я більше не міг витримати. Звісивши голову вниз, я простяг руки і відштовхнувся ногами від землі, щоб перевалитися через цямрину і полетіти. Але саме цієї миті мене помітила мама. Зойкнувши, вона одним скоком опинилася поряд і встигла схопити мене за ноги. Отож у дитячому віці я мало не впав у колодязь, а коли виріс, то мало не потонув у слові вічність, як і в декількох інших словах кохання, надія, вітчизна Бог. Щороку мені здавалося, що я врятувався і ступив крок уперед. Та я нікуди не ступив, а тільки змінював слово і називав цю зміну порятунком. І ось останнім часом, уже цілих два роки, я балансую над прірвою слова Будда. Одначе, хай буде живий і здоровий зорбас. Це вже останній колодязь, останнє слово. І я врятуюся назавжди. Назавжди. Ми кажемо так раз у раз, без кінця. Я скочив на ноги. Усе моє тіло з голови до п'ят повнилося щастям. Роздягшись, я стрибнув у море. Сміялися хвилі. Сміявся разом з ним і я. Ми гралися, а коли я втомився, вийшов на берег і, обсохнувши на нічному вітрі, пішов легкими кроками. Та мені здалося, що я врятувався від великої небезпеки і знову міцно присмоктався до соска матері. Поглянувши на берег, де стояла наша халабуда, я остовпів. Там горіло світло. Мабуть, повернувся зорбас», — радісно подумав я. Я вже рвонувся, було бігти, але одразу ж і стримав себе треба видатися розгніваним і почати сваритися. Адже я послав його в нагальній справі, а він процвиндрив гроші, сплутався з якоюсь співачкою, проваландався 12 днів треба вдати з себе сердитого. Треба... Я пішов повільно, щоб мати час розлютитися, намагався роздратувати себе, супив брови, стискав кулаки, корчив усілякі гримаси. але не розлютився. Чим ближче підходив до халабуди, тим більшою ставала радість. Я підкрався навшпиньки і заглянув у освітлене віконце. Зорбас стояв на колінах перед плиткою і варив каву. Моє серце розтало. Я крикнув Зорбасе! Двері вмить відчинилися. Зорбас босий, без сорочки, вилетів на двір, крутнув головою туди-сюди І, побачивши мене, розкрив обійми, але одразу знічено опустив руки. Радий тебе бачити, хазяїне, сказав він нерішуче і похнюплено застиг на місці. Я все таки спробував подратувати його. Радий вітати тебе з завершенням твоїх трудів, сказав я насмішкувато. Не підходь близько, від тебе тхне туалетне мило». Аби ж ти знав, скільки я мився, хазяїне, пробурмотів Зорбас. Скільки ж кріп свою чортову шкіру, перш ніж появитися перед тобою, цілу годину купався. Але цей проклятущий запах. Хоча я думаю, не таке це вже й лихо, вивітриться і сліду не залишиться. Сійдімо, сказав я, ледве стримуючи сміх. Ми війшли. Халабуда пахла пудрою милом, жінкою. А що це за срамота? Ти можеш мені сказати? вигукнув я, побачивши розкладені по скрині сумочки, туалетне мило, жіночі панчохи, червону парасольку, дві пляшечки парфумів, подарунки. Промимрив Зорбас, похиливши голову. Подарунки? проревів я, вдаючи розгніваного. Що за подарунки? Подарунки, хазяїне, не сердись, це для бідолашної бубуліни. Великдень наближається, а вона ж теж людина. Сміх розпирав мене. А найважливішого ти їй так і не привіз, кинув я. Що саме? Фату. І я розповів йому, чого навигадував закоханій магарі. Зорбас пошкріб потилицю і задумався. Ти недобре зробив, хазяїне, нарешті мовив він. Недобре зробив. Даруй мені. Такі жарти, хазяїне. Жінка слабка істота, тендітна. скільки тобі ще казати, як порцелянова ваза, вона потребує великої уваги, хазяїне. Мені стало соромно. Я й сам шкодував, що таке вчинив. Але було вже пізно. Довелося перевести розмову на інше. А канат? запитав я, а інструменти. Все я дістав, будь спокійний. І сіно ціле, і кози ситі, і канатна дорога, і лола, і бобуліна, і хазяїн. Все в порядку. Він взяв з вогню Джезву, налив у мою чашку кави, дав мені посипаних кунжутом бубликів та медової халви, знав, що я її дуже люблю, тож і прихопив з міста. Оце тобі в подарунок, ціла коробка халви, ласкаво сказав Зорбас. Я не забув про тебе навіть і для папуги взяв арабських фісташок. Нікого не забув. Пам'ять у мене, як бачиш, на місці. Я поїв публиків та халви, випив каву, сидячи по турецькому на підлозі, а Зорбас пив каву й курив, поглядаючи на мене, і його очі гіпнотизували, як зміїні. То ти розв'язав те велике питання, яке тебе мучило, старий грішнику. Вже м'якше запитав я. Яке питання, хазяїне? Чи жінка людина? У з тим покінчено, відповів Зорбас. Вона теж людина. Як і ми, тільки ще гірша. Побачить твій капшук, і все, памороки її забило, прилипне до тебе і радіє, що втрачає свою свободу, бо свобода, бач, заступає їй капшук, тільки дуже швидко. Але ну його це к бісу, хазяйне. Він підвівся, викинув у віконце недопалок і сказав А тепер чоловіча розмова. Велик день надходить, канат ми добули, час уже сходити в монастир, притиснути отих кнурів, підписати купчу на ліс. Поки вони не побачили канатної дороги та не закрутили носом, розумієш? Час іде, хазяїне, не годиться нам ледарювати, пора вже добувати вугілля, пора завантажувати ним пароплави, щоб відшкодувати збитки. Ця поїздка до кастро коштувала чимало, бо диявол, бачиш? Зорба замовк, мені стало жаль його. Він скидався на дитину, що наробила шкоди, і тепер не знає, як викрутитися. І серце в неї тремтить. Як тобі не сором. Казав я собі, допускати, щоб отаке серце тремтіло. Тоді вже дай коли ти знайдеш іншого Зорбаса. Годі, візьми губку і зітри все. Зорбасе, прорвало мене. Оближ диявола, в ньому немає потреби. Що впало, те пропало. Бери на сандур. Він простяг руки, ніби хотів знову мене обійняти, але відразу опустив одним скоком підскочив до стіни і підвівся на шпиньки, щоб зняти сандур. Коли він опинився у світлі лампи, я звернув увагу на його волосся, воно було чорне, як дьоготь. Ти безбожнику, крикнув я, що це в тебе за волосся, де ти його взяв? Зорбас розсміявся. Я його пофарбував, хазяїне, пофарбував його, капосне. Навіщо? Уяви собі, 100 Одного дня йшли ми з лолою, і я тримав її за руку. Ні, не так, ось так. Зовсім легенько. Аж тут якесь байстрочення, отакий ошкет, доганяє нас. Гей, діду, кричить капосне, гей, діду, куди це ти ведеш свою внучку? Бідолашна лола спалахнула. Спалахнув і я. Отож, аби їй більше не було соромно, я того ж дня пішов у перукарню і пофарбувався. Мене знову розібрав сміх. Зорба зглянув на мене серйозно. Тобі це здається смішним, хазяїне. Ось послухай, що я тобі скажу. Побачиш, яка то загадка людина. Відтоді, як я пофарбувався, став я зовсім іншим, так, неначе й сам повірив, що має чорне волосся. Людина, бачиш, легко забуває те, що їй нецікаве. І от, і богу, мене аж сили побільшало. Цей лола відчула, і той біль, що був у мене ось тут, в нирках, пам'ятаєш, і він пропав. Не віриться? Ще б пак, такого ж, мабуть, не пишуть у твоїх талмудах. Він засміявся іронічно, але відразу ж і покаявся. Пробач мені, хазяїне. Єдина книжка, яку я читав у своєму житті, була про синбада морехода, і побачив, що з того читання нема великої користі. Він зняв із стіни Сандур, розгорнув його, як і завжди, ніжно, повагом, і запропонував Ходімо на двір. Тут, у чотирьох стінах, сандур не вміщається. Це ж звір, йому потрібен простір. Ми вийшли. В небі мерехтіли зірки, молочний шлях плинув від одного краю неба до другого. Море вирувало. Ми посідали по турецькому на ріні, хвилі лизали нам підошви. Найкращий засіб від бідності це звеселити душу, сказав Зорбас. То невже вона думає, що ми на це не здатні? Ходи на сюди, Сандуре, заграй македонську мелодію, з твоїх країв, Зорбасе, попросив я. «Крійську мелодію з твоїх країв, заперечив Зорбас. Я тобі заспіваю одну пісеньку, яку чув у кастро, від того дня, як я її навчився. Життя моє перемінилося. Трохи подумавши, він додав ні, не перемінилося. Але тепер я розумію, що був правий. Він поклав свої грубі пальці на Сандур і витяг шию. Голос його, дикий, хрипкий, сповнений муки, заклекутав у повітрі. Чогось надумав досягти. Відкинь усі вагання дай волю, силі молодій, неначе це востаннє. Відступили клопоти, щезли нікчемні тривоги. Душа злетіла до найвищих вершин лола, вугілля, канатна дорога, вічність, турботи, дрібні й великі, все обернулося синім димом, розвіялось і лишився тільки сталевий птах, співуча людська душа. Хай тобі все йде на користь. вигукнув я, коли горда пісня скінчилася. Хай тобі все йде на користь, і співачка, і пофарбоване волосся, і гроші, які ти розтринкав. Усе, усе, співай далі. Він знову витяг свою жилаву зморшкувату шию, хоч і до чорта в зуби йти вперед, а там що буде. Як не утратиш усе, що мав, то, може, щось здобудеш. З десяток робітників, які ночували біля шахти, почули спів, повставали і, непомітно спустившись униз, посідали на опочіпки круг нас. Вони слухали улюблені мелодії, і ноги їхні просилися в танок. А я, мов заворожений, Мовчки дивився на них і думав ось та справжня жила, якої я прагнув, іншої мені не треба. Наступного дня ще вдосвіта забої відлунили дзвонами кельм і криками Зорбаса. Робітники працювали як несамовиті, лише Зорбас міг так розпалити їх. Робота навколо нього ставала п'янкою, як вино, як пісня, як кохання. Світ оживав у його руках. Каміння, вугілля, дерево, робітники усе підкорялося його ритму. У лавах при білому світлі ацетилену спалахувала війна, а Зорбас ішов попереду війська і бився груди в груди. Він давав назву кожному забою, кожній жилі, давав обличчя безликим силам, і тому вже вони не могли сховатися від нього. Якщо я знаю, казав Зорбас, що цей забій канаваро. Так він охрестив перший забій. То куди він від мене дінеться? Я знаю його на ім'я, і він не посміє викинути мені якогось коника. Так само й і гумен, і кривоногі, і боягуз. Я їх знаю, кажу тобі, всіх до одного на ім'я. Сьогодні я прослизнув у лаву так, що Зорбас мене не помітив. Давай, давай. кричав він робітникам. Уперед, хлопці, розриймо гору. Ми ж люди, ми великі звірі, навіть богові страшно подивитись на нас. Ви критяни, я Македонець. Подолаємо гору, а не вона нас. Ми ж Туреччині дали чосу, то невже злякаємо з цієї гірки. Налягай. До Зорбаса хтось підбіг. У світлі ацетилену я розпізнав вузьке лице мімітоса. Зорбасе, заїкаючись, видушив із себе хлопець. Зорбасе. Той обернувся, побачив мімітоса і, впізнавши його, махнув ручиськом. Геть, звідси, бігом. Я прийшов від мадам, почав недомкуватий. Геть звідси, кажу тобі, я зайнятий. Мімідо сподався геть. Зорбас нервово сплюнув. День додано до роботи, сказав він, день це чоловік, а ніч дано для гульні, ніч це жінка. Не треба їх плутати. Тоді озвався я Хлопці, уже полудень, час би й пообідати. Зорбас обернувся, побачив мене і скривився. З твого дозволу, хазяїне, залиш нас. Ходи собі обідати, а ми згаяли десять днів. Треба надолужити втрачене. Смачного тобі. Я вийшов з лави, спустився на берег. Хотілося їсти, та я розкрив книжку, яку мав при собі, і невдовзі забув про голод. Роздум це теж забій, подумав я, налягай, і поринув у глибоку шахту мозку. Хвилююча книга про засніжені гори Тібету, про його таємничі монастирі, про мовчазних ченців у жовтих рясах. Ченців, які, зосереджуючи свою волю, примушують ефір набирати форми того, чого вони бажають. Високі вершини, повітря, густо населене духами, до тієї високості не долітає суєтне шамотіння світу. Високий аскет бере своїх учнів, хлопців 16-18 років, і веде їх опівночі до замерзлого гірського озера. Там вони роздягаються, пробивають лід. І занурюють одяг у крижану воду, а тоді надягають його і сушать на тілі, потім знову занурюють і знову сушать, і так сім разів, а потом вертаються в монастир на ранкову молитву. Піднявшись на якусь вершину, за вишки п'ять чи шість тисяч метрів, вони спокійно мощуються і починають глибоко, ритмічно дихати, сидять голі до пояса і не мерзнуть. У пригорщах тримають кружки з холодною водою і вдивляються в неї, зосередивши на замерзлій воді свою увагу, і вода закипає, тоді вони заварюють собі чай. Великий аскет збирає учнів навколо себе і вигукує Горе тому, хто не має в собі джерела щастя, горе тому, хто хоче бути схожим на інших, горе тому, хто не усвідомлює, що це життя і потойбічне є одне ціле. Заходила ніч, уже не можна було читати. Я закрив книжку і задивився на море. Треба, міркував я, звільнитися від усіх кошмарів, буд, богів, вітчизн, ідей. Горе тому, хто не звільниться, подумки кричав я від буд, богів, вітчизн, ідей. Море різко почорніло. Щербатий місяць хилився до заходу. Вдалині, за садами, сумно вили собаки. І їхнє виття повнило всю долину. З'явився Зорбас, заляпаний глиною, сорочка на ньому була подерта. Добре сьогоднішній день минув, сказав він задоволено. Попрацювали. Я слухав Зорбаса, не розуміючи його слів, мої думки і далі витали по далеких таємничих баскеттях. Про що замислився, хазяїне? Розум твій десь далеко. Я зібрався з думками, обернувся, глянув на товариша і кивнув головою. Зорбасе, тобі здається, що ти страшний, жахливий синдбад-морехід, який об'їхав увесь світ. Тому ти й кокошишся, але ти не бачив нічого, нічого нещасний, і я теж світ далеко більший, ніж ми собі уявляємо. Ми все мандруємо, а насправді ще й носа не виткнули за поріг свого дому. Зорбас стиснув вуста і нічого не сказав. Тільки вискнув наче вірний пес, коли його б'ють. Є такі велетенські гори, вів далі я, пристановище богів, там повно монастирів, а в тих монастирях живу ченці, одягнені в жовті ряси. Вони можуть сидіти, схрестивши ноги місяць, два місяці, шість місяців і думати про якусь одну єдину річ єдину чуєш? Не про дві, про одну. Вони не думають так, як ми одразу про жінку і вугілля чи про книжку й вугілля. Їхній розум спрямований на одну єдину річ, тому вони здатні творити дива. Ти бачив Зорбасе, як лінзою збирають сонячне проміння в одну точку. У тій точці невдовзі спалахує полум'я. А чому? А тому, що сила сонця не розпорошується. вся вона збирається в одному місці. Так само і людський розум може творити дива, якщо спрямувати його на одну єдину справу. Ти зрозумів? Зорбасові перехопило віддих. Він аж сіпнувся, наче хотів утекти, але стримався. Кажи далі, прохрипів він з душеним голосом. Та одразу підхопився на ноги і загорлав. Мовчи, мовчи. Навіщо ти мені, ятриш душу, хазяїне? Мені тут було добре. Куди ти мене штовхаєш? Я зголоднів, аж тут бог чи диявол. Хай мене грім поб'є, якщо я їх розрізняю. Кинув мені маслака, щоб я обгриз його. Я помахав хвостом, загавкав. Дякую, дякую. А тепер ось. Зорба ступнув ногою об каміння. І відвернувся від мене. Рушив був до халабуди, але знову скипів і зупинився. Ух, ото вже маслака кинув мені богодиявол!» прошепів він. Якусь затягану співачку, стару корову. Потім ухопив жменю ріні і пожбурив у море. Тільки хто він, хто він, той, хто кидає нам маслаки. Зорбас почекав і, не почувши від мене відповіді, обурився. Мовчиш, хазяїне, якщо знаєш, то скажи, аби і я знав, як його звати, і будь певен, я йому покажу. Отак От осліп, куди мені пхатися, тільки лоба наб'ю. Пора уже їсти, сказав я, порісну ховарити. спершу повечеряємо. А не могли б ви витримати один вечір, не ївши, хазяїне. У мене був дядько, чернець, то він увесь тиждень сидів на воді та солі, і лише в неділю та по великих святах підсипав туди трохи висівок. І прожив сто двадцять років. Він прожив сто двадцять років, Зорбасе, бо вірив, що знайшов свого Бога, прив'язав свого віслюка, як ти кажеш, і ніяких тобі клопотів. А от ми, Зорбасе, не маємо Бога, який би нас годував. А тому розпалюй вогонь, є трохи риби, то звари юшку, гарячу, густу та побільше вкинь в неї цибулі та перцю, як ми любимо. А там побачимо. Що побачимо. роздратовано кинув Зорбас. Коли наїмося, то все й забудемо. Я цього й хочу. Саме в цьому і полягає значення їди. Ну ж ходи вже, приготуй юшку Зорбасе, поки ми обидва не луснули від злості. Але Зорбас не зрушив з місця. Він стояв непорушно і дивився на мене. Слухай, що я тобі скажу, хазяїне, сказав він. Я знаю, куди ти гнеш. Ось оце зараз, поки ти говориш, мені просто сяйнуло в голові. Тепер я знаю. Куди ж я гну, Зорбасе? запитав я, сміючись. Ти хотів би й собі спорудити монастир і поселити в ньому замість ченців скількість отам таких, як ти, як твоя милість, книгоризів, щоб вони читали і писали день і ніч, і щоб з ваших ротів вилазили, як ото у святих на іконах, списані стрічки. Ну що, вгадав? Я похилив голову прикровражений усе це були мої давні юнацькі мрії, мої великі колись, а тепер вискубані крила, наївність, благородство, високі поривання. В юності я хотів заснувати такий собі духовний гуртожиток, щоб зачинитися в ньому разом з десятком товаришів, музикантів, художників, поетів, та й працювати цілими днями, а сходитись лише ввечері, порозмовляти. Я тоді навіть уклав статут гуртожитка, ще й будинок підшукав у монастирі святого Іоанна Мисливця, у глибокій долині під іміттосом Угадав! Задоволено сказав Зорбас, бачачи, що я червонію і мовчу. Угадав, Зорбасе, відповів я, приховуючи хвилювання. Ну тоді я хотів би про щось тебе попрохати, святий великий Ігумене. Візьми мене в той монастир воротарем, щоб я займався контрабандою. Я постачав би туди деякі чудернацькі речі жінок, бузуки, сулії з узо, смажених поросят, щоб не пішло все життя на теревені». Він зареготав і швидко подався до халабуди. За ним рушив і я. Зорбас мовчки почистив рибу. Я приніс хмизу, розпалив вогонь. Коли юшка зварилася, ми взяли ложки і почали їсти просто з горщика. Їли мовчки. Цілий день ми не мали в роті різки, тож тепер у смак ласували юшкою. Вино звеселило нас, і Зорбас нарешті озвався. Було б дуже до речі, хазяїне, якби зараз появилася бабуліна, хай вона буде здорова. Не дай Боже зурочити. тільки її і не вистачає. Я скажу тобі між нами, хазяїне, скучив я за нею, чорти б її забрали. А чого ж ти не питаєш, хто тобі кидає цього маслака? Та яке тобі до цього діло? Це ж однаково, що шукати голку в копиці сіна. Маєш маслак, то не все одно, чия рука його кинула, чи смачний він, чи є на ньому хоч трохи м'яса. Ось питання, а все інше їда зробила диво. Сказав я, поплескавши Зорбаса по плечу. Заспокоїлось голодне тіло. Отак спрагла душа моя заспокоїлась. Бери Сандур. Та тільки но Зорбас підвівся, як почулися швидкі, важкі кроки по ріні. Волохаті зорбасові ніздрі затремтіли. Прововка примовка, тихо сказав він і вдарив себе по стенах. Іде, нюхом почула мене сучка, взяла слід, і ось уже й тут. Ну, я піду, щось мене розморило. Мовив я і підвівся. Треба розім'ятися, а ви собі тут як знаєте. На добраніч, хазяїне, і не забувай, Зорбасе, ти обіцяв їй одружитися. Не зроби з мене брехуна. Зорбас зітхнув. Ще раз одружуватися, хазяїне, мені це вже набридло. Війнуло пахощами туалетного мила. Тримайся, друже. Я швидко пішов. Уже чулося важке дихання старої сирени. Наступного дня ще вдосвіта зорбасів голос прогнав мій сон. Що сталося? Чого це ти розкричався так рано? здивувався я. Скільки можна спати? Це нікуди не годиться, хазяїне, відповів він, набиваючи їжею торбу. Я привів двох мулів. Вставай, поїдемо в монастир, підпишемо документи та й займамося канатною дорогою. Знаєш, лев боїться лише одного воші. Так от нас їдять воші. Як це ти можеш називати вошою бідолашну бобуліну? запитав я, сміючись. Але Зорбас вдав, що не почув. Ходімо. кинув він, поки сонце ще низько. Я радий був піднятися на гору, де пахло хвоєю. Ми посідали на мулів і побралися схилом. Біля шахти зупинилися. Зорбас дав робітникам розпорядження пробивати далі ігумена і прокопати рівчак у боягузі, щоб стікала вода. День сяяв, як чистий діамант. Що вище ми підіймалися, то вільніше і ясніше ставало на душі. Я знову відчув, яке значення для психіки мають чисте повітря, вільне дихання, широкий обрій, немов душа це якесь звірятко з легенями та ніздрями, якому потрібно багато кисню, а в куряві, у важкому повітрі воно задихається. Сонце вже було височенько, коли ми в'їхали в сосновий бір, там стояв медв'яний дух. Легкий вітерець обвівав нас, крони шуміли, наче море. Зорбас, поки ми підіймалися, весь час приглядався до схилу гори, подумки розставляв опори, уявляючи, як блищить під сонцем канат, протягнутий аж до берега, та як із свистом мчать по ньому, мавстріли стовбури зрубаних дерев, і казав, потираючи руки: Чудова робота, золото. Загрібатимемо ліри лопатою. Все буде так, як ми хочемо. Я здивовано глянув на нього. Е, не прикидайся, ти ж не забув. Перш ніж збудувати свій монастир, подамося на ту велику гору. Як це вона називається? Тіва чи як? Тібет, Зорбасе, Тібет. Але тільки удвох той край не терпить жінок. Та хто ж тобі каже про жінок? Вони добрі і не лай їх тоді, коли чоловік не має чоловічої роботи добувати вугілля, брати фортеці, розмовляти з Богом. Що він тоді робить, аби не скиснути. П'є вино, грає в кості, обіймає жінок і чекає, чекає, коли настане його час, якщо настане. Зурбас трохи помовчав. Якщо настане, роздратовано повторив він, бо може не настати ніколи. І невдовзі додав Не можу я так, хазяїне, не можу. Або земля має побільшати, або я маю поменшати, інакше я пропав. Попереду між соснами показався якийсь чернець. Рудий, блідий, у підітканій рясі, у чорній круглій скуфії. Він швидко йшов, спираючись на залізну палицю. Побачивши нас, чернець зупинився, підняв палицю і запитав Куди йдете, благословенні? У монастир, відповів Зорпас. Поклонитися. Вертайтеся назад, християни», — вигукнув чернець, і його виболушені сині очі почервоніли. Вертайтесь назад, послухайте мене, я вам добра бажаю. Той монастир не сад Богородиці, а сад сатани. Бідність, покора, цнота, вінець, як відомо, ченця. Брехня, брехня, вертайтесь назад, кажу вам гроші, гординя, місце Єгумена, ось їхня свята трійця. Ну й комедія ж зараз буде, хазяїне. обернувся до мене Зорбас і аж виснув від радості. Нахилившись до ченця, він запитав Як тебе звати, діду, і куди це ти так поспішаєш? Захаріусом звати мене. Взяв я свою торбину та й утік. Утік, бо не можу більше. Скажи ж і мені своє ім'я земляче, будь ласкавий. Канаварро. Не можу більше витримувати, брате Канаварро. Христос цілу ніч реве і не дає мені спати. Я теж реву разом з ним, а йгумен горів би він в гаєні, вогненій, кличе мене сьогодні вранці. Гей, Захаріасе, каже мені, ти не даєш братам спати. Я тебе прожену. Та хто ж то не дає їм спати, відповідаю я чи Христос, то він реве. А той підняв свою ігуменську патарицю, антихрист такий. І ось, ось дивіться. Він зняв скуфію. Крізь волосся видніла велика закривавлена куля. Тоді я зібрав свої пожитки і махнув геть. Ходімо з ним в монастир, сказав Зорбас. Я тебе померю з Ігуменом. Ходімо за компанію, покажеш нам дорогу. Сам Бог нам тебе послав. Старий хвилинку подумав. І очі його спалахнули. А що ви мені дасте? Нарешті запитав він. А чого б ти хотів? «Сушеної тріски та пляшку коньяку». Зорбас нахилився, пильно подивився на нього. А чи не сидить в тобі якийсь диявол, Захаріасе?» Чернець стригнувся і здивовано запитав Звідки ти знаєш? Я йду із Святої Гори, відповів Зорбас. «То де, що знаю? Старий похилив голову і прошепотів ледь чутно. Так і сидить. І він хоче сушеної тріски й коньяку?» Так хоче, будь він проклятий. Ну що ж, згода. Може, він ще й курить. Зорба скинув старому сигарету. Той вправно підхопив її. Курить, курить, проклятущий, відповів чернець, дістав із пазухи кремінь, кресало й трут, запалив і вдихнув дим на повні груди. Ім'я Христа. Мовив він, підняв свою залізну палицю, обернувся кругом і пішов попереду нас. А як звати диявола, що сидить в тобі? запитав Зорбас і підморгнув мені. Йосифом, відповів чернець, не оглядаючись. Товариство напівбожевільного ченця не подобалося мені. Калічний розум, як і скалічене тіло, завжди викликали в мені якусь суміш співчуття й відрази. Але я мовчав, давши Зорбасові робити, що хоче. На свіжому повітрі в нас розпалився апетит, тож ми розташувалися під величезною сосною і розв'язали торбину. Чернець ласо нахилився над нею, чекаючи, що звідти покажеться. Е. вигукнув Зорбас, не облизуйся, отче Захар'ясе. Сьогодні великий понеділок, ми масони, тому їстимемо м'ясо, курчатко, бог напростить. А для твоєї святості маємо халвуй оливки. Прошу. Старий погладив масну бороду. Я, мовив він покаянно, я Захаріс пощуся, поїм оливок та хліба, ну і зап'ю водою. Але Йосиф, він же диявол, не поститься. Він теж їстиме м'ясо, брати мої, і питиме вино з вашої пляшки, будь він проклятий. Захаріас перехрестився, похабцем покуштував хліба, халви, оливок, утер долонею рота, випив води і знову перехрестився, ніби вже наївся. А тепер, сказав він, черга розпроклятого Йосифа. І він накинувся на курча. Їж, дияволе. сердито бурмотів він, відкушуючи великі шматки. Їж, бодай ти подавився. Чудово, ченче. запалом вигукнув Зорбас. Бачу, в тебе губа не злопуцька!» І обернувся до мене. Як тобі здається, хазяїне? Та не гірше, ніж у тебе, відповів я, сміючись. Зорбас подав ченцю пляшку з вином. Хлебчи, Йосифе, пий бодай би ти опився. Крикнув старий, схопив пляшку і добряче приклався до неї. Сонце припікало, і ми відсунулися глибше в тінь. Від ченця кисло тхнуло потом і ладаном. Він розімлів від спеки, і Зорбас перетяг його в тінь, щоб не так смердів. Як ти став ченцем? запитав Зорбас, якого після ситної їди потягло на розмову. Чернець захихотів. Може, думаєш, о святості? Де там? От злиднів, брате, від злиднів. Не було чого їсти, то спало мені на думку піду но я монастир, аби не здохнути з голоду. Ну й що, задоволений? Слава Богу, я часто зітхаю, але ти на те не зважай. Не по цьому світу я зітхаю. Срав я на нього, вибачайте, і щодня сиру. А зітхаю я по царству небесному. Я не можу без жартів. Викидаю всілякі коники, а ченці дивляться на мене і сміються. Однак усі лають мене, кажуть, що мені сім чортів сидить, а я їм відповідаю не може бути, Бог любить сміх. Коли-небудь він мені скаже Іди но сюди, сміхуне, Іди, розвесели мене. Отак я й потраплю до раю, як блазень. точно вам кажу. О, та ти бачу хитра штучка, зауважив Зорбас і підвівся. Рушаймо, щоб дістатися за видна. Чернець знову повів нас. Ми підіймалися схилом гори, а мені здавалося, що я підводжуся над своїми внутрішніми обчарами, переходжу від приземлених думок до все вищих і вищих, від зручних рівнинних уявлень до осягнення безміру. Раптом чернець зупинився. Богородиця месниця. мовив він і показав на невеличку каплицю з гарненьким круглим куполом. Він упав ниць, перехрестився. Я спішився і ввійшов у прохолодну склепінчасту кімнатку. У ніші в стіні висіла стара ікона, почорніла від диму, обвішана срібними дарами. Перед нею непогасно горіла срібна лампадка. Я уважно роздивився ікону люта, войовнича богородиця з міцною шиєю, з суворим неспокійним поглядом діви. Вона тримала не дитя в її руці був довгий прямий спис. Горе тому, хто зачепить монастир, схвильовано сказав чернець. Вона кидається на такого і протикає його списом. У давні часи налетіли були Алжирці і спалили монастир. Чим це їм проклятем обернулося, як ти думаєш, коли вони вже збиралися геть і проходили мимо цієї каплички, богородиця злетіла з ікони і вибігла двір. та як кинеться на них, як почала бити, всіх перебила. Дід мій згадував, що їхніми кістками був усіяний весь ліс. Відтоді Богородицю називають месницею, а раніше називали милостивою. А чому ж вона не сотворила дива, отче Захар'ясе, ще до того, як згорів монастир? запитав Зорбас. На все воля Всевишнього, відповів чернець, тричі перехрестившись. Ти ба Всевишнього. пробурмотів Зорбас і сів на мула. Вперед. Минуло небагато часу, і перед нами на гірському плато постав поміж сосен великий монастир Богородиці, оточений високими скелями. Тихий, усміхнений, усамітнений от світу в цій високій зеленій котловині, він, мудро єднаючи шляхетність височини і лагідність поля, видавався мені чудово вибраним притулком для самозаглиблення людини. Тут життєрадісна і твереза душа, думав я, могла урівноважити релігійне піднесення з людськими силами, ні стрімкої надлюдської висоти, ні чуттєвої лінивої приземленості тут є те, що треба, і скільки треба, аби душа вивищувалась, не втрачаючи своєї людської принади. Такий пейзаж, розмірковував я далі не витворює ні героїв, ні свиней, він витворює справжніх людей. Як чудово пасував би сюди витончений давньогрецький храм або радісне мусульманське теке. бог спускався би сюди в простій людській одежині, ходив би посоніж по весняному морішку і тихо розмовляв би з людьми. Яке диво, яка самота, яке блаженство, шепотів я. Ми спішились, війшовши в аркові двері, і піднялися в приймальню отця економа. З'явилася таця з ракі, варенням та кавою. Прийшов отець економ, нас оточили ченці, зав'язалася розмова. Лукаві очі, жалібні губи, бороди, вуса, важкий дух чоловічих тіл. Ви часом не привезли якої газети? запитав отець економ. Газети? здивовано вигукнув я. Навіщо вона вам тут? Та як же, брате, подивитися, що робиться в світі? обурено загули ченці. Вчепившись у дерев'яну огорожу балкона, вони кричали як ворони, говорили про Англію, Росію, про Венізелоса й короля, говорили гаряче. Світ відлучив їх від себе, але вони не відлучили від себе світ. В їхніх очах зринали міста, крамниці, жінки, газети. Один товстий, довговолосий чернець підвівся і прогугнявів до мене Хотів би дещо тобі показати. Цікаво знати твою думку. Зараз піду принесу. І він рушив до дверей, склавши короткі волохаті руки на животі та човгаючи сукняними пантофлями. Ченці зловтішно захихотіли. Отець Дометіос, сказав економ, знову принесе глиняну черницю. Сатана зарив її в землю, і одного дня Дометіос, скопуючи сад, знайшов її і приніс у свою келію. Відтоді бідолаха втратив сон, ще трохи і зовсім з'їде з глузду. Зорба підвівся. його душила злість. Ми прийшли побачитися з святим Ігуменом, підписати документи, процідив він. Святий Ігумен, відповів отець економ, відсутній. Ще вранці він пішов на господарський двір. Почекай трохи. З'явився отець Дометіус, простягши вперед, складені пригорщою долоні, наче тримав святий потир. Ось воно, сказав Домедіус і обережно розкрив долоні. Я підійшов ближче. У брудних чернечих долонях грайливо усміхалася маленька напівголота нагрійка. Єдиною рукою, що залишалася в неї, вона трималася за голову. Оскільки вона показує рукою на голову, пояснив Дометіус, то цим вона хоче сказати, що в неї там є якийсь коштовний камінь, можливо, діамант. Як тобі здається, шановний? Мені здається, вихопився жовчного вигляду чернець, що в неї болить голова. Але товстий дометіус, важко дихаючи, невідривно дивився на мене його цапині губи тремтіли. Я гадаю, що її треба розбити, сказав він, розбити і подивитися. Я вже не можу спати, раптом у ній справді якийсь діамант. Я подивився на гарненьку дівчину з малесенькими тугими персами, що опинилася у цьому ладановому чаду поміж розіп'ятих богів, які проклинають тіло, радість і поцілунок. О, якби я міг її врятувати. Зорбас узяв глиняну статуетку, помацав тоненьке, струнке дівоче тіло, і пучки його пальців затрималися на високих персах. Ти що, старий, не бачиш? сказав він. Це ж сатана, не хто інший, як він, власною персоною. Будь спокійний, я його мерзенного добре знаю. Поглянь на його перса, отче до Метіоса. які вони округлі, тугі, свіжі. Саме такі вони й є, діду, перса диявола. На порозі з'явився гарний юний чернець. Сонце освітлювало його золотаве волосся і кругле вкрите пушком обличчя. Жовчний чернець підморгнув отцю економу, обидва хитро всміхнулися. Отже, до Мітіусе, в один голос сказали вони Твій послушник Гавриїл. Старий чернець миттю згріб глиняну жіночку пригорщу і посунув, як величезна куля, до дверей. Юний ченчик мовчки граційною ходою пішов уперед. І обидва зникли в довгій, ветхій зовнішній галереї. Я дав знак Зорбасові, і ми вийшли у двір. Приємне тепло, посеред двору квітне помаранча, розливаючи довкола пахощі. Біля неї, і стародавньої мармурової голови барана дзюркітливо струменить вода. Я нахилився і підставив голову під цівку. — Ну й ну, хто вони такі? Гідливо скривився Зорбас. Ні жінки, ні чоловіки. Моли, тьху. Бодай ви добра не бачили. Він теж підставив голову під холодну воду, засміявся і повторив Тьху, бодай ви добра не бачили. У кожному з них сидить по дияволу Тому давай жінку, тому солону тріску, тому грошей. Авже ви, йолопе. Що простіше вийди у світ, напасись там от пуза, хай воно тебе не мучить. Він запалив сигарету, сів на кам'яну лаву під розквітлою помаранчою і провадив далі. Я, коли чогось дуже хочу, знаю, що роблю, пхаю в себе і пхаю, аж поки мене вернути почне, поки так остогидне, що вже й думати про нього не можу. Або уявляю його собі з відразою. Колись давно, ще як був малий, я просто вмирав за черешнями, аби ти знав. Грошей катма, куплю собі трішечки, з'їм, а воно знову хочеться. День і ніч тільки про черешній думав, аж слина текла. Мука, та й годі. І ось одного дня розсердився, мабуть, соромно стало, біс його знає. Зрозумів я, що черешні беруть мене на глузи. І що ж ти думаєш, я вигадав підіймаюся вночі тихенько, нишпорю по батькових кишенях, знаходжу срібну меджідія, і забираю рано вранці встаю, біжу на базар, купую цілий кошик черешень, ховаюся в канаву і починаю їх жерти. Жеру й жеру, аж поки мене здуло. Закрутило в животі, почав я блювати, виблював усе, і відтоді, хазяїна забув про черешні, бачити їх не хочу. Став вільною людиною. Коли вже потім бачив черешні, то казав на біса ви мені здалися. Так само я робив і з вином, і з куривом. Я ще п'ю й курю, та варто мені захотіти, раз і все відрубав, пристрасть мене не підкоряє. Так само і з вітчизною, в нестямі був від неї. А тоді упився нею, виблював і звільнився. А з жінками як? запитав я, сміючись. Настане і їхній час, будь вони прокляті, настане, тільки як мені стукне сімдесят років. Хвилину поміркувавши, він вирішив, що цього замало, тому уточнив Ні, краще вісімдесят років. Твоя милість, хазяїне, зволить сміятися, та це зовсім не смішно. Саме так людина стає вільною. Ти мене слухай саме так стає вільною. Як гультяй, а не як чернець. Щоб диявол від тебе відчепився, слід його вдвічі перевершити диявольщиною. У дворі з'явився задиханий Дометіос, а за ним русявий юний чернець, наче розгніваний Янгол, прошепотів Зорбас, милуючись із його юначої дивокуватості краси. Дометіос і русявий ченчик підійшли до кам'яних сходів, що вели в горішні келії. Дометіос обернувся, глянув на ченчика, щось сказав йому. Той мотнув головою, ніби відмовляючись, та одразу ж покірливо схилив її, обхопив старого за поперек, і обидва почали здійматися сходами. Зрозумів? запитав Зарбас. Зрозумів Содом і Гомора. Мимо проходили двоє ченців один підморгнув другому, щось шепнув, і обидва розсміялися. А яка злостивість? буркнув Зарбас. Ворон ворону ока не виклює, а чернець ченцеві виклює. Он поглянь на них, уже викльовують одна одній. Один одному, поправив я, сміючись. Е, тут не те саме. Не бери дурного в голову. Кажу ж я тобі хазяїне. Це мули. Можеш називати їх так, як тобі до смаку. Хоч Гавриліс, хоч Гаврилія, хоч Дометіос, хоч Дометія. Утікаймо, хазяїне, підпишемо купчу і втікаємо якнайшвидше. Тут, їй Богу, може відвернути і від чоловіка, і від жінки. Він притишив голос. До того ж я маю один план знову якесь глупство, зорбасе. Ну, розповідай. Та як тобі розповім, хазяїне? твоя милість даруй мені свята людина, всякого носив би на руках, а якби взимку знайшов блоху на своїй ковдрі, то пустив би її під ковдру, щоб не мерзла. Де вже тобі благородному зрозуміти такого старого волоцюгу, як я, Спіймаю блоху, то тільки лусь і роздавив. Запопадувів вівцю, чик і зарізав. Та одразу нарожен її, бенкетую з друзями. Але ти мені скажеш вівця не твоя. Ну що ж, я згоден. Однак спершу, брате, давай її з'їмо, а вже потім спокійно заведемо балачку, посперечаємось про твоє й моє. І ти, ласкавий пане, все казатимеш, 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 а я колупатимусь паличкою в зубах. У дворі замоталась луна від його сміху. З'явився наляканий Захаріс. Він приклав пальця до губ і підійшов навшпиньки. Не смійтесь, он там угорі, де відчинене вікно, працює митрополит, там бібліотека, він пише, цілий день пише. Мені ж тебе саме й треба, отче Йосифе, зрадів Зорбас, схопивши чинця під руку. Ходімо в твою келію, поговоримо. І обернувся до мене. А твоя милість, хазяїне, хай піде, огляне церкву і старі ікони. Я почекаю Ігумена. Хоч би де він був, а таки ж прийде. Не втручайся і не здіймай хвилі. Покладись на мене, я знаю діло. Потім нахилився до мого вуха і шепнув Візьмемо ліс за півціни, тільки мовчи. І Зорбас пішов швидко, тримаючи напівбожевільного ченця під руку.